papiri, ki popo правильно. Enhypen. Enhypen. Я не хочу, ти не цілий фільм вийшов. Ну, це прям трейлер. На який ми якраз робимо реакцію. Так, це правда. Робимо реакцію. Давай подивимось. Ой, вау. This is a story about pride and oblivion. Love and sacrifice and faith. If you wish to escape from this twisted fate, when you hear these two words, bite me. Дівчина, до якої вони приходили. І може це вона, і от тут вона говорить, це все через мене, я можу це стримувати. Може вона, як це, хотіла випити їхню кров і, наприклад, перетворила Сунхуна, а потім там хотіла вбити їх, а він... Може вона перетворила їх вампірів? Так, можливо вона перетворила їх вампірів. А чому тоді плаче? Ну, бо може вона цього не... Може, кажу, вона почала пити їхню кров. І, типа, ну, наприклад, почала з Сунхуна, бо він зараз знає, він її захищає. І якось не знаю. Не знаю, яким чином це пов'язано. А вона точно зараз вампір? Я звідки знаю. Добре, виглядає так, ніби він вампір, а вона ні. Так, да, він не захищає. Навіть перетворився в літучі. Він давайся. Ні, це ні. Чекайте. Вау, dangerous.
Ну він прямо її захищає. Так. А вони хочуть її вбити, як? Може, виходить? Чекайте, може... Так, він сховати. Може, вони двоє вампірів, він хоче її... Ні, може... Просто слуху не вміє битись, вона не вміє, я не знаю. Він її захищає від усіх. І вона коли сказала, що це все через мене, може, не знаю. Вони позвали друзями, і от вона стала причиною якихось там... Не знаю. Згорів на сонці чи що? Що сталося? Так вона вампір! Чому він згорів? Ні, але вона... чому вона попросила? Чому вона попросила? У нього немає кольця. Хто дивився? Хто і зрозуміє. Так. Але я думала, що і вони теж всі вампіри, тому що навіть він став кажанами тоді і сховав її за плащ. Ні, ну добре, можливо, Судхун теж вампір. Але він згорів на сонці. Але може він не до кінця, може він і не сказав байтний, але ні, він сказав типу байтний. Куси мене, так, куси мене. Може кажу, може він не до кінця перетворений, щось там нечисто. Я не розумію, що. Може мангу прочитати? Треба прочитати. Пояснення до цього концепт-трейлеру, нічого тому що... не розумію. Так. Тільки крім того, що вони всі були проти Сунхуна і цієї дівчинки, і Сунхун її захищав. Але потім Джей їх зловив і вона їх всіх покусала. Вона відомстила мені за Сунхуна, тому що вона їх всіх ніби вбила і пішла з ним, і з ним попрощалася, goodbye, my love. Але що Джей не дуже сопротивлявся. Ну якось він був не дуже проти того, що вона його кусила. Ну, він просто він її тримав. Але вони ж взагалі, вона така, ні, але вони ж взагалі схопили були Сунхуна, може вони з ним щось зробили і типу от... Вона не змогла його врятувати, і тому він казав, типу, вкусай мене, перетвори мене, але щось пішло не так. Але ще я не зрозуміла сцену, коли вона вкусила Джея, а впали всі.
Тобто так, вона всіх може на зв'язані якось? Може, або може просто так показали, і вона всіх... Але потім вона була вже якимось іншим, чи на Джейком, чи на Джейком. Тобто, значить, вона всіх, напевно, але чому Джейк впав, коли вкусили Джея? Може, то так такий перехід був, щоб не показувати, як вона всіх кусає? Ні, він ж прямо стояв рівно, і вкусили, і він якраз впав. Тобто, вони, можливо, якось зв'язані. Вони, напевно, зв'язані, тому що на початку ця сцена, коли вони всі до чинвона, і зникли. Може, вони якось об'єднали. Може, вони дійсно зв'язані. В одне стало. Може, вони стали одне, і мінялися. І був спочатку Нікі, потім різко Джей. І так само в чинвоні. Вони точно зв'язані. Я хочу детальніше просити. Так, які зробити, цікаво. Цікаво, якщо ви знаєте щось більше, будь ласка, пишіть в коментарях ссылку або якісь пояснення. Теорії, пояснення, бо дуже цікаво. Це нам треба це почитати. Так. Ой, ну, все, виходить. Ми йдемо читати. Дякую, що ви були з нами і довели з нами. Па-па!